Мавпи і мавпенята. Предки і нащадки. У міському зоопарку, сталося це влітку, здоровенний лобуряка плюнув мавпі в клітку. Мавпа плаче. Ми ж, говорить, предки твої враже. А самець її голубить і тихенько каже: ти не гнівайся на нього. Він якийсь патлатий, бородатий, кривоногий, згорблений, кудлатий. На руці його чорнилом написав хтось едик. Сліпа любов. Були в мавпи два синочки, як линочки. Одного вона любила, а другого вічно била. Одного вона жаліла, а другого вічно їла. Одного вона лизала, а другого все кусала. І тепер у мавпи син залишився лише один. Той, якого не любила, той, якого вічно била. А зализаний все сох, та все нидів, доки здох. Був у тому мавпин гріх, і повчальний він для всіх. Виродок. Гладить мавпа мавпенятко, що то значить мати, та й питає: будеш маму стару годувати? Мавпенятко відвернулося, поглядає скоса, та як тицьне мамі дулю під самого носа. Про людей такої байки я не написав би. Карлючки. В зоопарку молодець кинув мавпі олівець, та його схопила в ногу, обписала всю підлогу різними карлючками, мавп'ячими штучками. «Не вмієш ти писати!» – учинили мавпі крик. А вона одній та другій олівцем у око штрик. «Що ви?» Базікання. Корабель розбили хвилі. У лиху негоду впала мавпа довгохвоста з палуби у воду. Потопає і волає: пропаду, загину. Підлетів дельфін до неї, підставив спину. Сіла мавпа на чепані верхи на дельфіна. Той несе її і питає: ти була в Афінах? О, в Афінах, каже мавпа, всюди я, мов, вдома. Там у мене в зоопарку давня є знайома. Ще скажи, дельфін питає, а Пірей ти знаєш? Та це ж друг мій, плеще мавпа. Ти про що питаєш? І дельфін, таке почувши, шугонув щоду. Внутрішня пустота. Мавпа вскочила в кімнату крізь відчинене вікно і наткнулась на обличчя. Ой, страшне ж яке воно! Потім збоку придивилась, що за диво, що за біс. Шиї й черепа немає, є лиш очі, рот і ніс. Мавпа диво те хапає, оглядає, роздира, і тріщить у неї в лапах паперова машкара. Байка прямо натякає, так буває. Фарисейство. Хвалився мавпі крокодил: такий я добрий, нелукавий, такий я ніжний, ласкавий. Ще й розказати немає сил. А мавпа слухає і каже: незаперечне слово ваше, та чи ж не бачу я хіба, яка у вас м'яка натура, така ж ніжненька, як і шкура, яку із сокира не вруба. Отак послухаєш, бува, як хтось про себе залива, що він сорочку ладен зняти і своєму ближньому віддати, бо так бажає всім добра, така гуманна він натура. А придивись, той сам він ж... Німий свідок. Лисиця мавпу запросила в свою господу на обід. За тим обідом говорили, у кого з них знатніший рід. Лисиця мовила: я знаю, що благородних предків маю,
«У мене дуже славний рід, розумний батько, мудрий дід», – а мавпа гордо заявила. «Поглянь туди, он там могила. Так знай же ти, в могилі тій лежить великий предок мій. Він був царем у цій країні у 45-м поколінні». Лисиця скрикнула: «Кума, я бачу, ти не без ума. Говориш так, бо добре знаєш, що…» Ложка дьогтю. В лісах і в горах, скрізь і всюди, ішла дискусія одна. Кого царем обрати, верблюда чи африканського слона? А мудра мавпа край покласти зуміла розбрату тому. Із них обох царів не буде. І пояснила: ось чому верблюд ні з ким іще ні разу не поквитався за образу, не бив ударом на удар. Який же з нього буде цар? А слон боїться поросят, і він, як побачить порося, панічно кинеться тікати. Оце і притчина уся. Звичайна байка невеличка, та в ній наочний приклад є. Як часом десь якась дрібничка велику справу зіпсує, не вистачає чогось там трошки, і вже трапляється біда. Хлюпнути досить дьогтю ложку,